Захисні костюми, антисептики та маски. До 7-ї лікарні Кам'янського привезли чергову партію індивідуальних засобів захисту для медпрацівників. Ці лікарі опікуються хворими на ковід. Їх за останній місяць у Кам'янському побільшало аж втричі. Деталі в наступному сюжеті. Захисні засоби привезли керманичі Кам'янського до місцевої лікарні номер 7. Тут наразі на лікуванні понад 300 хворих з підтвердженим діагнозом. У реанімації 14 людей і 4 на апаратах штучної вентиляції легень. Понад 220 пацієнтів зараз отримують кисневу терапію. На сьогоднішній день значно побільшала кількість хворих. На 1 березня в лікарні було 74 хворих на ковід. На сьогоднішній ранок 313 хворих, майже в 3 рази більше. Окрім того, кажуть фахівці, у складному стані до них потрапляє все більше молодих людей. Зараз у реанімації 5 пацієнтів до 45 років. Міським коштом, кажуть медики, з початку пандемії оснастили заклад необхідною кількістю апаратів ШВЛ. Зараз привозять індивідуальні засоби захисту. Бо з пацієнтами, хворими на ковід, тут працюють понад 90 лікарів. Кожні 4 години вони мають змінювати захисні костюми та маски. 4 години, але якщо був контакт з біологічними рідинами, він одразу ж міняється і утилізується. Під час чергового сплеску захворюваності важливо захистити медиків, кажуть посадовці Кам'янського. Цього разу придбали засоби індивідуального захисту на 1 700 000 гривень. Кожну неділю приходить партія всіх розходних матеріалів, які постійно розходяться. Зараз кількість хворих росте, і тому ми вимушені і більше кількість средств виділяти на ці цілі. Зараз загруженість коек 7-ї лікарні складає на рівні 90%, і в даний момент ми розглядаємо вопрос відкриття дополнительної бази для лечения больних з ковідом на базі 9-ї лікарні. Фахівці 7-ї лікарні кажуть, у пацієнтів ускладнився не тільки перебіг хвороби. Важче тепер і реабілітуватися після перенесеного захворювання. Тому радять не нехтувати засобами індивідуального захисту та пам'ятати про підступність вірусу. Вероніка Корнєва, Олександр Фернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».